сьогодні вночі працювали кулемети, гранатомети, да, СПГ були, міномети. Краще було б, щоб нас би більше підтримувало, якби був якийсь статус особливий НАТО. Вже 7 років ми в Мар'їнці живемо. І хочеться, щоб це закінчилося швидше. We're proud to have supported Ukraine in the face of years of Russian aggression and pressure from the invasion of Crimea, to hostilities in the Donbass. And of course, Ukraine was tested again just weeks ago, this spring, as Russia pushed more forces to Ukraine's border than at any time since 2014 when it invaded. And I can tell you, Mr. President, that we stand strongly with you. Сегодня мы обязаны исходить из того, что расширение НАТО, развитие ее военной инфраструктуры вблизи российских границ – это одна из потенциальных угроз безопасности нашей страны. Небезпека від нашого сусіда, вона не мене в жодному випадку. Хоч вони концентрують на кордоні війська, хоч марширують парадами перемоги в Москві, це все єдина загроза для нашої країни. І саме до цього